Чорнобильська катастрофа є однією з темних сторінок нашої історії. Аварія на четвертому енергоблоку стала однією з найжахливіших техногенних ядерних катастроф за всю історію людства, відлуння якої можна побачити і зараз. На цьому каналі я вже розповідав про подвиг трьох водолазів, які пожертвували собою та пішли під реактор, щоб врятувати Східну Європу від другого, більш потужного вибуху на станції, який загрожував подовжити кордон зони відчуження на значно більші території. У річницю Чорнобильської трагедії я підготував збірник цікавих фактів про події 37-річної давнини. Приємного вам перегляду! Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. Слід зазначити, що 7 балів також присвоїли аварії на АЕС Фукусіма-1 в Японії в 2011 році, де в результаті землетрусу теж сталася катастрофа. В результаті аварії на Чорнобильській атомній електростанції було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросиму і Нагасакі в 1945 році. І 800 тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони трудилися в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. 25 тисяч з них померли, а понад 70 тисяч стали інвалідами. 20% з цих смертей були самогубствами. Деякі люди повернулися зі своїми сім'ями в постраждалий район, щоб в своїх інтересах використати компенсації від держави. Наразі більше 5 мільйонів людей живуть в районах, які вважаються забрудненими радіоактивними речовинами після аварії. Чорнобиль буквально кишить дикими тваринами. На території зони відчуження процвітає популяція вовків, оленів, орлів, бобрів, лисиць, рисей, диких кабанів, лосів, зайців, річкових видр, косуль, сов та інших тварин. Також тут водяться унікальні для України бурі-ведмеді. Деякі різноманітні види тварин в зоні відчуження можуть конкурувати з найвідомішими заповідниками та національними парками Всесвіту. На сьогоднішній день психологічні розлади, викликані цією аварією, стали найбільшою проблемою громадської охорони здоров'я. Чорнобиль – це єдине місце на планеті, де зберігся СРСР. Назви вулиць, пам'ятники радянської епохи і червоні гасла на деяких будинках нагадують про часи Радянського Союзу. А в одному з дворів можна побачити останній в Україні пам'ятник Леніну. На саркофазі, який закриває будівлю реактора, встановили 4 тисячі сонячних панелей. Таким чином атомна електростанція стала сонячною. Радіація навколо ЧАЕС осідає острівцями, тому деякі ділянки в 10-кілометровій зоні небезпечніше, ніж територія самої атомної станції. Наприклад, радіаційний фон біля стели ЧАЕС імені Володимира Ілліча Леніна сягає 1200 мікрорентген на годину, а біля самої станції фон не перевищує 300 мікрорентген на годину. Недалеко від Прип'яті розташовується рудий ліс, найрадіоактивніший в світі. Він був знесений в ході робіт з дезактивації міста, але з тих пір почав
розростатися заново. Свою назву він отримав через те, що листя і голки дерев після аварії поруділи. В Чорнобилі є багато пам'яток, які вже стали символами трагедії та досі нагадують нам про наші помилки минулого. Саме такою спадщиною Чорнобиля є могильник техніки Чорнобиля. При ліквідації аварії на ЧАЕС використовувалося багато різної техніки. Після цього техніка ставала зараженою, тому її більше не могли використовувати. Останній шлях цих металевих трупів було визначено. Їх відправляли на могильник. Зануримося в історію трошки глибше. У другій половині 18 століття Чорнобиль був одним з головних центрів хасидизму, не поступаючись при цьому Умані. Це містичне відгалудження юдаїзму, що виникло на території України у першій половині 18 століття. Вже в кінці 19 століття населення міста становило понад 10 тисяч осіб, а в самому місті були наявні 10 синагог. На території міста ще з радянських часів була встановлена секретна радіолокаційна дуга 2. Ця величезна конструкція направляла свої антени в бік США, вистежуючи літаки та ракети, що наближаються. Вас це може здивувати, але дороги у зоні відчуження ідеально рівні. Рівне асфальтне покриття покладене для того, щоб не розкидати радіоактивні відходи, які перевозяться у вантажівках на дослідження або зберігання. Максимальна швидкість руху для вантажівки з відходами сягає позначки у 40 км на годину. Від гострої променевої хвороби у перші місяці після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції загинула 31 людина. Радіоактивного опромінення зазнали 8,5 мільйона людей. У ліквідації наслідків аварії взяли участь близько 240 тисяч людей. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – понад 600 тисяч людей.